звернулися жителі саме вулиці Кропивницького, да, зараз вона, чи як вона? Кропивницького, бивша Кулика. Саме ті люди, Комарницького, пробачаю, саме ті люди, які вибирали мене, які вибирали міського голову, підчеркую, міського голову. Прибачаю, не активісти, а аферісти. Які зараз мають тут неудобства, тому що тут йде такий рельєф, що вся вода летить туди вниз, саме в Софіївський цей став. І каналізаційна труба в аварійному стані. Тут вонь стоїть невозможно, хуже, ніж в якомусь котомогильнику. І ці люди дихають цією воню, і ця труба в аварійному стані, тому я звертаюся до міського голови. Прибачаю, не активісти, а аферісти. До його заступника, до директора водоканала, до головного інженера водоканала. Саме тих людей, які відповідають. Ну і, звісно ж, до інспекції по благоустрою, яка бабків з петрушкою ганяє, а сюди не може прийти, подивитися, що тут робиться. Саме до цих організацій, до цих керівників, які я фамілії перечислив. І тому ми зараз все покажемо на камеру. Кожна людина скаже свою думку стосовно цього всього. І я думаю, що в ближайше час міська влада буде приймати якісь дії, зв'язані з цим. Бо якщо гора до Магомеда не йде, то Магомед піде до гори. То тоді владі буде дуже погано. Бо ці люди підуть тоді до неї. Знімаю весь яр. І ось, помимо цього, як такого природнього яру, це є каналізація від мешканців, вон врізки є, йде каналізація. Ця труба висить в повітрі, а вона якась чи це глиноазбестова, чи яка вона там? Цементно-азбестова. І вона може лопнути в будь-який час, і каналізація з усієї Пушкінської потече встав, в річку сюди потече Софіївську. І зацепе помешкання людей, які тут живуть. Уже вонь пішла, вже десь є прориви, вже десь тріщини є. Тому звертаю увагу начальника водоканалу, що тут аварійна, катастрофічна ситуація. Щоб вони приїхали, чи зробили підсипку, зробили віддільно ще одну трубу для водовідводу. Ну щось зробили, це ж їхні мережі. І люди не зазря звертаються, тому що дивіться, що робиться тут. Ми ж за це платимо, все як положено. І люди платять, як положено. Та тут така яма, що вже воно все поїде. Ну це рів і все, далі. І вон цей вимитий рів, і воно труба йде далі. Ой, вже Тому 3 метри. у нас надвигається екологічна катастрофа. І це будь-який момент може ця труба з тих стиків вийти від води, тому що йде перекос ґрунту. І ця вся каналізація потече сюди в ставок і людям на хати. Володя вже ввозить, він вже та каналізація. Колодязь каналізаційний вже ввозить, вже з-під колодця тече каналізація в річку. Яка це адреса, точніше, номера домів? Ну, зараз вона працює, стікає вода. Але з цим яром треба щось робити. Які жолоба ставити? Чи ще щось? Ну, так не може бути. Частік зробив нормальний жолоб. От. І там зробив і нормальний жолоб. Ну, це частік зробив. А чого влада не робить? Люди платять за цю каналізацію, це все. Чого влада не робить? Що такий жолоб не зробити там, вище? Та й не буде проблем з каналізацією. Бо вода буде стікати по жолобу. Тут трохи зробили, ну це газове зробили. Це колись газове хазяйство. Ну а там уже... А он далі власть прекращається опять. Дивіться, то вже Цибріївська власть. Це ще газового хазяйства власть, то частника, а воно Цибрій хазяїн. Тут нема що говорити. Ну, цей яр, він все життя була проблема. Ну не було ж цих труб, не було, ні каналізації ж тут не йшла. Це вже якісь вже за моєю пам'яті його зробили. От. Ну як ці труби розмиті, це ж все ж в самий критичний момент. Ми говоримо про каналізаційні проблеми там, на вулиці нижче Мегометра. А ці проблеми прийдуть до нас. І скоро прийдуть, їх треба вирішувати. Ви зверталися в водоканал чи ні? Неодноразово звертались. І реакція яка? Реакції ніякої. Що ви хочете від міської влади і від водоканалу конкретно?
Хоч вони хай создадуть комісію, приїдуть, подивляться, бо воно буде катастрофа. Устранили цю, естественно, Воно, Повинно ці труби можуть щепитися, піде каналізація у Софіївку. вони повинні за ними слідити І самі. просимо долучити сюди дирекцію дендропарка Софіївка, тому що саме вони більше всього постраждають, бо їхній ставок внизу. Так чи ні? Та воно як Козенка. прорве, то все піде. Та це не сюди, їхній конечно. ставок, це наш ставок. То Ні, він ну, наш. він є на, Не він є на може балансі бути, в да, на Софіївці. балансі Софіївки. Ну, І керівництво Софіївки теж повинно хай буде поступити. керівництво Софіївки, а гімно їсти нам треба прийдеться. Тому що це наше, це буде Уманське, це не моє, не твоє, не його. Тому А це вимагаєте все наше. негайного втручання саме власті і водоканала. Це їхня робота, і катастрофа должна, вона має бути. Її треба просто вовремя Запобігти встановити. їй. Да, вовремя встановити. І все, нічого страшного. Щоб потім не вирішувати. Більші питання краще вирішити зразу на самому початку. Поки ще можна щось Бачите, люди, це сотворити. всі це люди вулиці Кропивницького, саме мешканці, які корінні вже тут прожили Комарицькі вже тут прожили по 50 років і більше. І вони требують від власті якихось дій. А на сьогоднішній день цих дій подивляться, немає. Тільки є дії від власника, який цю траншею коло себе замурував, і від газового хазяйства. А там, на жаль, у нас немає ні хазяїна, ні тальчі, ні тальчі нема. Тому просимо міського голову і водоканал негайно відреагувати на їхнє звернення і на моє також. Це Цибрій зробив водоотік. Відчитався перед мешканцями, коли повинна вода текти.